за цим фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 259 частиною першою, тобто завідоме неправдиве повідомлення про загрозу життю, здоров'ю або людей. На даний час особу не встановлено, про підозру особі не повідомлено, тривають слідчі дії, тому на цьому етапі ми не можемо говорити, чи вже в нас є якісь підозрювання особи, чи немає.